Це «Медня» на Суспільному продовжує мовлення. Звати мене Микита Чибор, і сьогодні поговоримо про таке. На Волині почнуть проводити позапланові перевірки державного нагляду на предмет дотримання техногенної і пожежної безпеки у місцях відпочинку людей. Стосується це, зокрема, готелів, закладів відпочинку і оздоровлення. Про це стало відомо саме 20 серпня під час наради у тимчасово виконувача обов'язків голови облдержадміністрації Олександра Киричука. Чим це зумовлено, коли розпочнеться, зрештою, така перевірка та на яких об'єктах, яка відповідальність передбачена за недотримання правил техногенної пожежної безпеки, які повинні бути перші дії відпочивальників, які перебувають під загрозою. Про це і не лише про це, більше ми будемо з'ясовувати у запрошеного гостя в студії. Представляю, сьогодні з нами впродовж найближчої пори в прямому ефірі начальник сектору управління ДСНС України в області Володимир Нестеров. Вітання. Добрий день. Пане Володимире, нагадаю, що наша тема звучить ніяк інакше, як перевірка готелів на дотримання правил пожежної безпеки. Ми, нагадаємо, також діємо і функціонуємо онлайн на нашому офіційному сайті UA Волинь. Також триває стрім-трансляція на офіційній сторінці соціальної мережі Facebook. Тож долучайтеся, ми будемо раді вашим переглядам і вашій активності. Ну, а зосереджую нашу бесіду, почну із такого факту опорного, зокрема, те, що сталося в ніч на 17 серпня в одеському готелі Tokyo Star. Сталася пожежа, і про це повідомило головне управління ДСНС України в Одеській області. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Протягом дня на місці займання працювали рятувальники та слідчі. Подробиці далі у сюжеті моїх колег із UA Одеса. Займання сталося вночі близько 1:30. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники боролися з вогнем. По прибуттю підрозділів було виявлено відкрите полум'я з вікон другого поверху та покрівлі орієнтовно на площі 200 квадратних метрів. Основні зусилля були спрямовані на пошук рятувальника та евакуацію людей, а також на виявлення осередку пожежі. Причина пожежі наразі встановлюється. У поліції висувають три версії причини займання. Перша версія – це можливий факт вбивства, яке було, потім була інсинуація, підпал з метою приховування вказаного злочину. Друга версія – це саме порушення правил пожежної безпеки, яке виникло. І третя версія – це необережне використання вогню тими посетителями, які знаходились у вказаному готелі. При огляді місця події вже неозброєним оком видно, що там є великі питання до використання його як готельного комплексу, починаючи від обладнання протипожежної безпеки до ширини коридорів і можливості евакуації. П'ятеро із семи постраждалих, помимо термоінгаляційної травми, ожога дихальних путей і отравлення продуктами горіння, вони мають ще ожоги пламенем від 1 до 12% поверхності тіла. Положительна динаміка, те, що ми почали з повним об'ємом, що необхідне лікування по програмі городское здоровье в течение 3 суток обеспечены они все полностью в полном объеме медикаментами, поэтому они получают кислородотерапию. Під час пожежі в готелі знаходилося 200 осіб, 136 із них евакуювали. Частина людей провели ніч на вулиці. Вранці вони повернулися до готелю, аби забрати свої речі. Поліція по одному пропускала тих, хто жив на відстані від місця займання. Відкриваємо двері, купу диму. По плану евакуації ми в кінці, типу першого поверху. Направо дві кімнати і евакуаційний вихід. Двері закриті. Ми назад всі речі, такого чемодан, всього беремки і на вулиці. Ми провели ніч тут, коло готелю, десь до години 8:00, і тоді вже приїхали автобуси. Майкл приїхав до Одеси зі Сполучених Штатів. Чоловік вважає, що від вогню врятувався дивом. Я відкрив двері, а звідти пішов вже дим. 30 секунд мені стало, щоб скидати все ногами, заштовхати. Я побіг, вже затиснув носа, бо дихати не було чим зовсім. І так вийшло, що я вискочив, і вже потім я став бачити людей, які
чорні виходять звідти. На цих кадрах ви бачите, як потерпілі сідають до автобусів, які виділила міська влада для перевезення їх до приміщення колишнього інтернату. Учебне заведення, це був коли-то 5-й інтернат, там у нас є спальний корпус. Спальний корпус ми будемо розміщати на городській площі. Це власник готелю Вадим Чорний. Ми намагалися отримати його коментар про подію, але від спілкування з телебаченням він відмовився. Отож, перевірка готелів на дотримання правил пожежної безпеки. Предметно про це зараз будемо говорити із Володимиром Нестеровим, начальником сектору управління ДСНС України в області. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо саме в межах нашої Волинської області, чи дійсно, направду, це зумовлено винятково ось цим інцидентом, який ми ще раз пригадали, який стався в Одесі, в Одеській області. Чи лише винятково цим ми говоримо про позапланові перевірки? Я зрозумів ваше питання. Позапланові перевірки будуть проводити саме в зв'язку з фактом цієї пожежі, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, відповідних вже місцевих розпоряджень і затвердженого, уже затвердженого плану графіку проведення оцих позапланових перевірок. Але перевірки планові здійснювались і в минулих роках, і цього року, ну і відповідно також до затверджених документів. Вони здійснювались відповідно до тих чинних нормативних актів, якими ми керуємось, і які фактично визначають почерговість, об'єм і результати, які повинні бути з результатами цих перевірок. З якою регулярністю взагалі повинні відбуватися ось такі перевірки? Тут треба розуміти, що всі об'єкти поділяються на певні ступені ризику. Відповідно до нових нормативних актів, які вступили в дію цього року, відповідні акти були і попередніх років, але вони постійно удосконалюються, трошки змінюються, трошки, скажімо так, ми їх вдосконалюємо вже в процесі діяльності, тобто бачимо, які є моменти, які можна удосконалити і для того, щоб краще здійснювати цю діяльність. Так от, ступені ризику, якщо готелі підпадали під високий ступень ризику, то така перевірка здійснювалась кожного року. Якщо ми говоримо саме про готелі. Але взагалі всі об'єкти поділяються на високий, середній і незначний ступінь ризику. Ми говоримо ще, крім готелів, так, заклади так. Відпочинку та оздоровлення. Так, тобто одночас. Там, де є масове перебування людей. Так. Так от, такі великі об'єкти, як готель «Україна», готель «Світіас», ну, інші готелі, які я зараз, може, не назву, але які підпадають і по площі, і по кількості людей, які там можуть перебувати. І там є певний список критеріїв, от він переді мною знаходиться, тут він на трьох сторінках. Це досить складна схема визначення, до якого ступеня підпадає той чи інший об'єкт, і готелі в тому числі. І вже відповідно до цього є розпорядження, по якому високий ступінь ризику кожного року, незначний раз в два роки, вибачте, раз в три, середній раз в два роки. От. І відповідно таким чином здійснювалися перевірки. Тобто об'єкти перевірялися, ще раз наголошу, писалися відповідні документи, приписи, акти, там, де були порушення, вживалися заходи, ну і так далі. Тобто робота ця проводилась і раніше. До речі, що стосовно вжиття заходів, ми ще неодмінно вас про це запитаємо трішки пізніше. А коли от востаннє були перевірки, проведені, от навіть от в цих готелях, які ви вже озвучили, сказали? Цього року це було на початку року, наскільки я орієнтуюсь, приблизно лютий місяць в готелі «Україна». Ну, готель «Світіс» не скажу точно, але були проведені, принаймні, якщо ще не цього року, не до кінця року, то в минулому році вони були здійснені точно. Крім цього, ми ж не тільки перевіряємо стан виконання заходів пожежної безпеки, ми ж і вчимось самі, тобто ми кожного року 100% на таких об'єктах ми проводимо пожежно-тактичні навчання або заняття. Тобто наш особовий склад, рятувальники, вони вивчають планування, розташування вододжерел, з виходом на об'єкт безпосередньо. Ось, і там спілкуються з адміністрацією. Ми вивчаємо, які є зміни в плануванні і так далі. Тому що ж об'єкти ну, ремонтуються або реконструюються і так далі. Для того, щоб у випадку от, пожеж, особливо в нічний час, наші рятувальники вміли діяти якнайшвидше, надати допомогу людям, застосувати якісь засоби, ну і таке інше. Тобто, як ви можете оцінити рівень обізнаності керівництва і кадрового складу, конкретно того чи іншого відпочинкового закладу? Тобто, чи виявляли ви отакі порушення серед них, коли недостатньо вони знають, як себе поводити в цій ситуації? Ми зараз ще не говоримо навіть про відпочивальників, а суто про тих, хто обслуговує. Ну, межі вдосконалості, як то кажуть, немає. Тому завжди при кожній перевірці є про що поговорити з керівниками і з посадовими особами, які за це відповідають. Ось. Ну, по-перше, ще раз кажу, десь змінюється планування, десь вогнегасники потребують вже технічного обслуговування.
Десь, можливо, евакуаційний вихід буває там, чи зачинений випадково, чи якраз під час перевірки. Ну, тобто на такі дрібні, здавалось би, моменти завжди є потреба наголошувати керівництву і посадовим особам, навіть якщо і минулого року була перевірка. Тобто, ну і ми бачимо, що от факт цієї пожежі, власне, ну зараз там ще до кінця мені скажуть, кілька версій, йде версія, так. Ось. Але те, що на дрібниці не можна закривати очі, це однозначно. Тобто навіть несправна електрична мережа, електрична розетка або обігрівач взимку дуже часто використовується. Взагалі в готелях не можна використовувати електричні обігрівальні прилади. Ось. Тобто це дотримання протипожежного режиму. І от саме за дотриманням протипожежного режиму повинна слідкувати адміністрація об'єкту, відповідальні особи, ну, адміністратори і так далі. Тобто це те, на чому слід наголошувати, навіть якщо все добре. Тобто навіть якщо об'єкт пройшов перевірку із 100% виконанням всіх попередніх заходів, то про це слід ми говоримо, інструктуємо, збираємо, скажімо так, персонал от, і з посадовцями, які відповідають вже безпосередньо цьому об'єкті. Ми проводимо такі бесіди і ще раз наголошую. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій, тобто ваші колеги, фахівці, виявляли порушення, фіксували у таких закладах, коли або були застарілі засоби протипожежної безпеки, або взагалі, як такі були відсутні? Ну, бачите, я зараз не можу сказати точно за весь перелік всіх недоліків в цих об'єктах, тому що... Може, у вас є конкретні? Ну, хоча найширніше я можу назвати, які точно слід подбати про їхню наявність, про їх справність і так далі. От, ну, взагалі, щоб ви розуміли, от зараз є план проведення цих перевірок, які фактично вже розпочалися перевірки. Вони не розпочнуться, вони вже розпочалися, я хотів вас поправити так. В ваших передніх словах. От, таких об'єктів на даний час налічується більше 110. Тобто це готелі, санаторії, інші об'єкти з масовим перебуванням людей або відпочинку людей. Навіть включаючи такі вже маленькі хостели. Тобто якщо ми раніше, ну, відповідно до чинного законодавства, їх відносили, ну не ми, а це відносить відповідна комп'ютерна програма і так далі, ось, відносились до об'єктів з незначним ступенем ризику, то зараз вже будуть відбуватися перевірки оці позапланові всіх об'єктів, де ночують або відпочивають, або якимось іншим чином перебувають люди. Так от, є відповідні критерії, на яких, відповідно до яких об'єкти повинні бути забезпечені і системами пожежної сигналізації, тобто автоматичного виявлення пожеж, і первинними засобами пожежогасіння, і повинна проводитися систематична перевірка справності опору електричної ізоляції та електричних мереж в готелі. Відповідно, грозозахист, його справність, його надійність. Це теж перевіряється. Ось. Ну і, звичайно, шляхи евакуації, їх наявність, якщо вони є, то чи вони не зачинені, і система евакуаційного освітлення, що теж немаловажно. Ви бачите в сюжеті, коли людина каже, що було дуже багато диму, і він побіг. Ну, слава Богу, він зорієнтувався, куди бігти. А в готелях повинна бути система спеціальних знаків. Вона добре видна навіть через дим. Це, якщо ви звернули увагу, такий зелений чоловічок на білому фоні, він біжить у відкриті двері. Так от ці системи вони вмикаються якраз при увімкненні, при спрацюванні систем пожежної автоматики. Автоматично вмикається сирена, вмикається сигнал на пульт служби 101 і вмикається це аварійне освітлення, евакуаційне освітлення. На випадок задимлення люди повинні зорієнтуватися, куди їм іти, тому що не всі звертають увагу на схеми евакуації. Не всі звертають увагу на те, взагалі, де розташовані ці виходи. Ну, перед поселенням в готелі, напевно, так? Ось. Ну, є і ряд інших заходів, які ми про це, напевно, зупинимось, так? Так. Що треба для людей знати при поселенні? Так, ми про це теж ще згадаємо. От, до речі, а от чи зобов'язане управління ДСНС в області попереджати взагалі конкретно? От ви сказали, це йдеться про 110 об'єктів, так, по всій Волині. Чи зобов'язані попереджати про от попередню от перевірку цю позапланову чи ні? Чи це повинно бути якраз таки відбуватися спонтанно для того ж закладу? На даний час 114 об'єктів, я вже буду точно, ну я просто казав, це, скажімо так, такий перелік, він вже затверджений, але можуть бути випадки, коли ми додамо до цього списку ще об'єкти, які слід буде перевірити. Тобто, скажімо так, перестрахувати знову ж таки керівників цих об'єктів, щоб все-таки вони теж визначили ступінь готовності цих об'єктів в плані пожежної техногенної безпеки. З приводу того, що повідомляти, так, це вимагає законодавство. Не менше, ніж за 10 днів керівники повинні отримати від нас повідомлення, що з такого-то, в період з такого-то по таке відбудеться перевірка заходів пожежної техногенної безпеки. Ну, відповідно, вони готуються. От, і переглядають самі свою документацію, є можливість ще якісь заходи поправити, щось докупити, якийсь вогнегасник, якийсь перепровірити, провести технічний огляд, ну і так далі, так далі. Тобто
в принципі, нема такого, такої раптовості і, як би то сказати, можливо, якихось... Не стоїть завдання покарати керівництво чи посадову особу того чи іншого готелю. Звичайно, стоїть завдання покращити протипожежний стан. Оце в першу чергу. От залежно від навіть тут ступеню, так як ви сказали, там того чи іншого закладу, ризику, наприклад, обсяг перевірок, він якось варіюється, тобто чи це сталий обсяг стандартна перевірка для усіх таких закладів? Є якісь відмінності? Для таких закладів відмінності хіба можуть бути в ретельності, я би вже сказав. З огляду на той факт, який ми маємо от 17 серпня, і керівництво тих об'єктів, і посадові особи, які безпосередньо відповідають за дотримання правил пожежної безпеки, експлуатацію вогнегасників, електричних наривачів і так далі, вони повинні розуміти, що тут відмінність може бути тільки в тому, щоб в них такого не повторилось. Тому тільки в плані ще більшої ретельності, ще більшої вимогливості, і я сподіваюся, ще більшого взаєморозуміння між нами як структурою, яка не перевіряє, не контролює, ну, скажімо так, ми не інспекція, ми свого роду такий наглядовий орган. Тобто ми допомагаємо, можна так сказати, привести той заклад, той чи інший заклад до вимог пожежної і техногенної безпеки. На ваш суб'єктивний погляд, все-таки однією з причин виникнення пожеж от в готелях, закладах оздоровлення, відпочинку, тут переважає людський фактор чи все-таки ось цей фактор якогось технічного дефекту? Ну, ви вже сказали про заборонену використовування саме електричних так, приладів в межах конкретного якогось готелю. А ще? Я думаю, що десь порівну можна розподілити причини пожеж в таких готелях. Ну, в нас, на щастя, минулого цього року не було таких випадків. Ось, щоб я міг якось вам навести статистику, яка була причина і так далі. Але замикання, коротке замикання електричної мережі або порушення правил експлуатації електричних приладів є однією з основних причин. Взагалі, на об'єктах, скажімо так, де ми здійснюємо нагляд. От. Значну частину також займає порушення правил пожежної безпеки при експлуатації нагрівальних приладів і печей опалення, твердих, котлів на твердому паливі і так далі. От. Підпал, наприклад, і коротке замикання, і необережне поводження з вогнем було по одному випадку. Ось. Вибачте, по три випадки. Я перепрошую, по три. Один випадок був розряд блискавки, влучання розряду блискавки в такі об'єкти, де ми здійснюємо нагляд. Тобто це не житловий сектор, це якраз і такі от об'єкти, якісь промислові об'єкти і таке інше. Тобто тут слід керівництву подбати про те, щоб технічно все було справне, щоб споживачі, які поселяються в той готельний номер, не змогли перевантажити електричну мережу, тому що вони ж захочуть підзарядити свій телефон, одночасно вимкнути праску, включити телевізор, ще щось там, і, можливо, навіть і підуть з номеру. Це ж людський фактор, ми такого не можемо виключити 100%. Тому електрична мережа повинна бути перевірена на опір ізоляції, тобто чи вона може витримати якесь коротке перевантаження, і, звичайно, унеможливити використання на таких об'єктах саморобних запобіжників, чи взагалі якихось застарілих таких приладів, які можуть через несправність дати от такий збій в мережі. Ось. Ну, а щодо інструктажу з тими людьми, які поселяються в готелі, чи на короткий, чи на тривалий термін, з ними повинен бути проведений, я хочу сказати, що він і проводиться. Ми це перевіряємо, слідкуємо за цим. І слід сказати, що в волинських готелях здійснюється інструктаж при поселенні з правил пожежної безпеки. Що не можна використовувати саморобні електричні обігрівачі або інші якісь електричні прилади, такі як то електрочайники і таке інше. Ось. Слідку дбати про безпечне використання електричних приладів. Не можна використовувати відкритий вогонь. Ось, не палити, ну і відповідно сірники теж не можна якби використовувати в таких готелях. Отож, обіцяно повертаємося до питання саме от вживання заходів, запобіжних заходів, маю на увазі управлінням ДСНС в області. Що ж таки чекає ось такі заклади, які ну не дотримуються? От, і якщо ви вже, як ви озвучили, не є тим органом інспекції, то натомість яка протидія тоді таким закладам, аби надалі вони не повторювали, ну і не наражали на небезпеку тих, хто відпочиває у їхньому закладі? Ну, слід сказати, що до керівників або посадових осіб, які все ж таки на тих об'єктах будуть виявлені суттєві порушення або будуть виявлені заходи, які не виконані з попередніх перевірок,
І такі порушення можуть призвести до виникнення пожежі, безпосередньо призвести до виникнення пожежі, або можуть призвести до ускладнення її гасіння, або призвести до ускладнення евакуації людей на випадок пожежі. От цих три фактори виключно. То за такі порушення орган нагляду за пожежною техногенною безпекою, тобто наш інспектор, має право винести постанову і передати її в суд. Для того, щоб через суд вирішить, чи об'єкт має право подалі експлуатуватися, чи буде припинена його експлуатація. Ну, це, скажімо так, крайній метод, тому що є ще адміністративний штраф, який теж повинен спонукати керівництво до усунення тих чи інших вимог пожежної безпеки. Ось. Але вже якщо об'єкт має, от ще раз повторюсь, такі вкрай небезпечні недоліки, то будуть винесені такі постанови, і керівництво слід розуміти, керівництво об'єктів, я маю на увазі, що це вже крайня міра. І для того ми, власне, і от говоримо про це, і публічно говоримо, що будуть перевірки. І зрештою ми ж не хочемо, щоб, скажімо так, ви були оштрафовані або об'єкт припинив експлуатацію. Навпаки, ми даємо можливість усунути. Графік перевірок теж розміщений на сайті управління. Він є абсолютно прозорий, і ще раз повторюсь, він буде навіть буде попередження про перевірки і так далі. А ви говорите про графік перевірок. Є кінцевий термін взагалі перевірок, до якого терміну потрібно взагалі? До 16 грудня, якщо я не помиляюся. Так. Ми повинні перевірити позапланово ці об'єкти. Ось, можливо, деякі з них ми перевіримо вже й два рази. Тобто і контрольно здійснимо цю перевірку. Ну, це вирішує керівництво управління, і, можливо, будуть якісь ще роз'яснення з ДСНС України, вказівки і таке інше. Тобто до 16 грудня ми 100% повинні перевірити всі от заклади, які визначені в цьому переліку. Навчальний аспект цього питання, вже теж про це ми говорили трішки так поверхнево. Зокрема, чи перевіряють представники служби надзвичайних ситуацій, взагалі представників ось цих закладів оздоровлення, готелів, відпочинкових, тощо, саме чи вміють вони користуватися навіть засобами пожежогасіння? Ну, це здійснюється під час цих перевірок. Звичайно, ми перевіряємо ступінь готовності персоналу і керівників до дій на випадок пожеж. Ось. І навіть не чекаючи нашої перевірки, взагалі є така вимога, що керівний склад і посадові особи повинні проходити навчання. Щотироки вони повинні пройти навчання, здати іспити якраз з питань пожежної техногенної безпеки і в тому числі дій щодо надзвичайних ситуацій. Там під час цих навчань їх обов'язково вчать і будові вогнегасника, і принципу дії систем пожежної автоматики, ну і таке інше. І як цим користуватися на випадок пожежі. Нагадаю, що тема дня на телеканалі UA Волинь триває. Ми сьогодні говоримо із Володимиром Нестеровим, начальником сектору управління ДСНС України в області, власне кажучи, про перевірку готелів на дотримання правил пожежної безпеки. І вже ми почули про запобіжні заходи щодо керівництва, яке, приміром, може недостатньо обізнане у вживанні якихось запобіжних заходів, аби протидіяти пожежі. І водночас, як орієнтуватися відпочивальникам, яких таких зненацька застала пожежа в конкретному закладі? Що робити їм? Ну, в першу чергу, перед поселенням вони повинні все ж таки прослухати інструктаж з правил пожежної безпеки в закладі, де вони поселяються, не проводити це формально або не дозволяти навіть, я би так сказав, не дозволяти адміністрації проводити його формально. Все-таки вони за нього розписуються, значить, будь ласка, хай вам його проведуть. Цей інструктаж, він не є такий довгий, багато часу вашого не займе, але він може врятувати вам життя, як би це пафосно, вибачте, не звучало. В першу чергу при поселенні ви повинні зорієнтуватися на поверсі, де є схема евакуації і де є найближчий, вивчити її і вже по тому плану евакуації визначити найближчий до номера евакуаційний вихід на вулицю чи на сходову клітину, яка не задимляється під час пожежі. Ось. Зорієнтуватися, чи цей вихід відчинений. Якщо він не відчинений, то треба про це повідомити адміністрацію. І все ж таки, я думаю, що варто навіть самим відпочивальникам десь трошки контролювати от самі ці керівництво тобто, закладу. Тобто, якусь саму ініціативу навіть? Звичайно. Це і ваше право, і ви маєте повне право зробити так, щоб все-таки ваше життя було в безпеці. Тому якщо за вихід евакуаційний, так як ви бачили в сюжеті, вони ж говорили про це, що вихід був зачинений. Значить, треба добитися, щоб його відчинили або, принаймні, не закривали на замки, щоб він легко відкривався з цього боку. З боку по напрямку входу евакуації. Зорієнтуватися по наявності первинних засобів пожежогасіння на поверсі. Вони повинні бути не менше, ніж два. На кожному поверсі повинні бути не менше, ніж два вогнегасники об'ємом не менше, ніж 5 літрів порошкових. Ну і там є ще таке правило таке, що якщо
на поверсі знаходиться якийсь кабінет чи, можливо, установа з великою кількістю оргтехніки, то той кабінет забезпечується вуглекислотними вогнегасниками вже в незалежності від цих двох, які знаходяться на поверсі. Ну і слід, якщо ви вже перевірили самі для себе кількість вогнегасників, їхню наявність, можна перевірити тиск вогнегаснику. Є манометр, який виведений назовні, і якщо стрілка знаходиться в межах зеленої зони, то цей вогнегасник справний і придатний для використання. Порядок його застосування вогнегасника розташований у вигляді наклейки на кожному з них. Теж можна ознайомитись, там нічого складного немає, це три дії, які приводять вогнегасник у дію для використання, він готовий для використання. Ось. Ну, можна сказати ще стосовно вогнегасників, що колись були вогнегасники, які не дозволяли гасити пожежу під струмом, тобто електричні розетки, електричні там, телевізори чи будь-які інші прилади, слід було вимикати. Зараз сучасні вогнегасники вже дозволяють не робити цю дію, а зразу застосовувати його, навіть якщо електричний прилад знаходиться вімкненим в електричну мережу. Це теж можна пам'ятати і цим самим пришвидшити дію з локалізації чи ліквідації можливого осередку загорання. Ну і ще в великих готелях, які є багатоповерховими, мають бути на поверхах розташовані системи внутрішнього протипожежного водопроводу. Це такі невеликі ящички, ось, на яких написано «пожежний кран» і в випадку пожежі телефонувати 101. От в тих ящиках повинні бути пожежні рукави, пожежний ствол і вентиль для того, щоб відкрутити його. Відкрутивши його, пішла вода в цей пожежний ствол. Ну, скажімо так, це трошки, можливо, складно. Ось це вже більш призначено для тих формувань, які повинні бути створені. До речі, в великих готелях має бути створена така добровільна пожежна дружина. Ну, зрештою, це стосується не тільки готелів, санаторіїв, інших об'єктів, де є велика кількість працюючих персоналу. Ось. І вже цими системами 100% повинні вміти користуватися саме персонал внутрішнім протипожежним водопроводом. От, як його застосувати на випадок пожежі? До цієї зауваги, як діяти відпочивальникам конкретних закладів, саме коли все-таки дим внаслідок пожежі заполонив уже будівлю, як їм тоді на це реагувати? Так, це дійсно, скажімо так, суттєво, тому що коли виникає пожежа, все розвивається дуже швидко. А в першу чергу розповсюджується по кімнатах, поверхах, продукти горіння, дим в конкретному випадку, може температура або навіть і вогонь, які в першу чергу в людей викликають звичайну паніку. От. І це є першою проблемою, тому що людина може забути взагалі все, що вона знала. Ось. І просто неправильно зорієнтувавшись, піти навіть не в той бік і потрапити в якусь пастку або просто отруїтися продуктами горіння. Тому. Якщо є можливість залишити готельний номер, то слід притулити до обличчя мокру хустину або мокрий рушник, який є 100% в таких номерах, намочивши його попередньо в крані з водою, і таким чином притулити його до органів дихання, органів зору, ну, носа і рота, скажімо так, і до очей можна, для того, щоб пересуватися вже до виходу. Якщо коридор заповнений димом або є якесь незначне задимлення, то бажано опуститися на навколішки або навіть і поповзом рухатись в коридорі, тому що в цій ділянці приміщення завжди менше диму, менше продуктів горіння, менше шансів отруїтися продуктами горіння. Тобто евакуація повинна відбуватися швидко, але правильно. Тобто в нижній частині приміщення диму менше. В першу чергу слід пам'ятати, що ви повинні подбати про дітей, якщо є в номері. І якщо знаєте, що сусіди ваші якісь люди похилого віку, то можна їх розбудити, постукати в двері, навіть вплоть до того, що можливо десь вчинити якусь фізичну силу, щоб їх попередити і допомогти їм евакуюватися з небезпечних приміщень. Не слід брати речі, тому що вони можуть вам перешкодити швидкій і безпечній евакуації. Краще все-таки розуміти, що тут важливе життя і здоров'я, а майно можна, як ви розумієте, потім навіть, якщо пожежа буде швидко локалізована, її можна буде просто потім забрати. Тобто, в першу чергу, думати про власне життя, про життя дітей, можна сказати про сусідів. І тут ще є такий момент, що якщо ви все-таки відчуваєте впевненість в своїх силах і бачите, де невеликий, якщо повторюсь, він невеликий осередок займання, то можна застосувати первинні засоби пожежогасіння і спробувати ліквідувати пожежу. Але це повинно відбуватися без ризику для власного життя і здоров'я.
Перевірка готелів на дотримання правил пожежної безпеки. Про це із нами розмовляв Володимир Несторов, начальник сектору управління ДСНС України в області. Я вам наразі кажу спасибі за те, що ви на часі з'явилися і розповіли та поінформували місцеве населення, як же все-таки діяти у таких випадках. Ну а наша творча група і надалі буде відстежувати новини на часі, актуальні проблеми життя міста і області і надавати нашим глядачам Суспільного лише збалансовану і неупереджену інформацію. Мене звати Микита Чибар. Дякую всім за увагу. До зустрічі.